Ще раз і ще раз, ніколи не стомлюємось це говорити. Знаю, що багато є людей, які вирвались сюди сьогодні з фронту. Один з них – це мій брат Карліто. Він сьогодні тут. Ми аплодуємо всім захисникам вітчизни. Ми кажемо всім слава ЗСУ і слава Україні! Ми всі чекаємо, що нарешті Україна стане не диким полем, і ми зможемо жити мирно під мирним небом. Але маємо, що маємо. Ця пісня має назву «Дике поле», але вона не скільки про війну. Пам'ятаєте Металіка, вони завжди любили про Біблію співати. Так от, це про одного чувака, який пішов в пустелю, обкопався там, не знаю чим. До нього прийшов диявол і почав його спокушати. Але не на того напав. Пісня назва «Дике поле». На дикому полі!
Дякуємо! Дякуємо, Волом, дякуємо, хлопчики, дівчатки.